Маленьким хмельничанам Кірі Єрьоменко та Максиму Підпалько лише 6. Проте у них за плечима вже блискучий та переможний виступ у польському місті Шецин. Обидва танцівники здобули Кубок світу у категорії «Міні-кідс», а Кіра стала ще й чемпіонкою Європи у стилі диско. Взяли великі кубки, молодці дітки займались, старались, готувалися і зробили результат, перше місце для України. Було дуже досить достойно. Дуже приємно, коли грає гімн саме нашої країни, і вони, стоячи на першому місці, навіть Кіра дуже гарно співала той гімн. Всього у чемпіонаті взяли участь танцівники з 11 країн світу. Окрім України, зокрема, із Білорусі, Польщі, Росії, Німеччини та Чехії, каже тренер хмельницьких спортсменів Анна Огонь. Досить гарно виступила збірна з Білорусі, дуже багато перших місць також вони повезли до себе. Росії в фіналі не було в жодному. Тобто українці також достойно в фінали входили, всі діти з дуже великої кількості учасників. Дітки проходили тури, проходили кола, обходили велику кількість суперників. Диско вважається одним із найскладніших сучасних танцювальних напрямів. Кіра та Максим займаються лише кілька років, тренуються тричі на тиждень по 2 години і зупинятися на досягнутому не збираються. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.